Художнє об'єднання «Ап Арт» ще 8 років тому організувала художниця із Одеси Людмила Васильєва. Довкола себе вона об'єднала молодих студентів-живописців, разом з якими творить в КОМО – старовинному містечку із тисячолітньою історією, особливою архітектурою та культурною традицією. Разом вони провели вже чимало виставок в Італії, а ось за межі країни ці роботи подорожують вперше. Спочатку експозицію представили в Одесі, а ось тепер у Хмельницькому. В Італії нет такого понятия, скажем, как Национальный союз художников Италии. Это наши пережитки советские. Там есть различные творческие объединения, которые объединяют художников по творческим интересам, по творческим устремлениям. Это объединение художников города Кома, которое называется «Ап Арт», которое объединяет людей, которые интересуются чистым формальным искусством. То есть не искусство for sale, а искусство ради искусства. Сергій Папроцький зізнається, аби роботи італійських митців побачили в Україні, довелось пройти і через бюрократичну тяганину, і непорозуміння на кордоні. Та запевняє, ці картини варті уваги, позаяк кожен із 9 художників по-своєму експериментує з кольором та формою. Роботи хорошого рівня. Мені це іскусство близько, я сам абстракціоніст, тому, в принципі, мені понятен їх професіональний рівень. Оцінити сучасне мистецтво та побачити роботи італійських художників-абстракціоністів можна буде до 2 грудня. Це сучасне мистецтво. Треба дивитися і наше українське сучасне мистецтво, так як це профілюючий музей. Але те, що роблять колеги, в даному випадку італійці, я думаю, теж цікаво. Сучасне мистецтво подобається. Особливо подобається, що в нас в Хмельницькому є такий заклад, який дуже активно популяризує це сучасне мистецтво. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.